Сьогодні розпочинаємо новий навчальний рік. Вся суть даної програми в тому, що обов'язки підготовки особового складу покладаються тепер на безпосередньо на сержантський склад. Якщо раніше не було розділення, цим займався особливо офіцер, то тепер пішло чітке розмежування функцій офіцера і функцій сержанта. Функції офіцера полягатимуть у опрацюванні документів, а функції сержантів вже безпосередньо виконання заходів, які спрямовані на професійну підготовку як себе особисто, так і підлеглого особового складу. Гаслом даного року є «Слідуй за мною, роби як я». Сержант стає прикладом для свого підлеглого особового складу. Якщо ти є професійно підкований у будь-якій дисципліні, чи це ремонт техніки, чи це безпосередньо стрільби, значить ти ці знання повинен передавати своєму підлеглому особовому складу, тобто розвивати їх. Протягом даного року основне завдання наше – це якісна підготовка військовослужбовців до виконання завдань за призначенням. В першу чергу і відновлення боєздатності після виконання завдань в районі операції Об'єднаних сил, і психологічна реабілітація деяких військовослужбовців, і індивідуальна підготовка та виконання предметів навчальної програми бойової підготовки для подальшого якісного виконання завдань в районі операції Об'єднаних сил.